Обери свій образ від Палет. Палет – фарба номер один у Європі. Що ж, зараз готується до виходу тут, в Голдрумі. Найгарячіша учасниця сезону. Санта Дімополос готова доводити, що вона гідна звання переможця. Отже, Санта Дімополос, вона прийшла на проект і в першому ефірі довела, що самба ніяка там не вбивця, хоч вона за неї і не отримала 40 балів. Ви одразу почали писати в соціальних мережах, що хотіли б її бачити у суперфіналі. Будь ласка, вона у суперфіналі, тож зробіть, щоб вона була першою. Санта Дімополос, Макс Леонов і їхній перший танець – самба! Таня. За арама. На протяжении моей жизни перед каждой трудностью заседала мысль, что ты не выгребешь это вообще никогда. После этого шоу я могу все. Ну, где же ты была? Виконуєте хореографію, яку будь-хто з решти пар в принципі не може станцювати. Ви поставили вашим конкурентам шах і мат. Если бы мой муж знал хотя бы половину того, с чем я столкнулась, он бы забрал меня с проекта до того, как он закончился. На самом деле, первые 4 эфира я выходила на обезболивающих, потому что было воспаление мышцы на ребре. Когда меня просто вот так ладошкой брал Макс за ребро, я начинала кричать. Прошлый эфир был переломный. Был момент перегорания, физической усталости. Я уже могу это спокойно говорить, я упала в обморок, когда выходила с примерки. Еще за 15 минут до эфира сидела, рыдала, у меня стек весь макияж. Я думала, господи, как же себя собрать в кучу. Но, несмотря на все невзгоды, нужно идти дальше. Я думаю, у меня это получилось. Я дійсно бачу, як ці 14 тижнів змінили Санту на краще. Вона, як ніхто інший, заслуговує тримати кубок в своїх руках. Сегодня мы танцуем свой первый танец, это самба. В первом эфире мы вложились так, старались максимально сделать сложные фигуры. Я думала, что я просто сдохну, когда мы его станцевали. Сейчас чувствуется разница несомненно. Во мне появилась новая какая-то пластика, новая грань Санты. Я пишаюсь нашою парою, тому що те, що ми показали з першого ефіру до останнього, такого не було жодного разу взагалі за всю історію цього проекту. Я прошла большой путь, пересилила себя, я выросла. Я дошла до финала, показала всевозможные танцы, образы. Старалась на 200%. Эту победу я посвящу людям, которые поддерживали меня. Это задача номер один. На паркет для виконання самби запрошується пара номер 4. Санта Дімополос та Макс. Go, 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 go
вас Макс Леонов. На вокалі лаут у супроводі оркестру танців з зірками. Самба – перший танець. Це як перший раз зайти в церкву. Таке запам'ятовується на все життя. Як круто! Дякуємо вам, дорогі судді. Катерина, нарешті і з вами привітаємось. Добрий вечір. Добрий вечір, дами і господа. Ну, що я можу сказати після такого? Интересно. Сколько было шарма, сколько магнетических чар. Паркет для вас был словно полотном, а ваши ноги – тончайшие кисти Леонардо да Винчи. И в ваших глазах, Санта, всегда борются ангелы и демоны, и я уверена на 100%, что вы готовы спалить этот паркет ради победы. И если бы я сегодня раздавала партии в спектакле «Золушка», то вы бы были волшебной феей, которая дарит нам всегда праздник танца. Катерина, спасибо. Дякуємо. Діти чекають Нового року, ти перший Санта, який до них прийшов уже. Дмитро. Санта, Макс, я, по-перше, хочу вам дуже подякувати за ось цей весь сезон, все, що ви робили і продовжуєте сьогодні робити на цьому паркеті. Це справжня магія, це такі круті емоції. Я просто, це важко передати словами. До речі, коли я перший, я дуже добре пам'ятаю цю самбу Санта. І тоді, коли ви виступили перший раз з нею, я відразу сказав, що ось головна претендентка на перемогу у цьому шоу. Не знаю, як там буде, але вона точно буде танцювати у суперфіналі. Так і відбувається, я від того дуже щасливий. І це не дивно, тому що ви не танцюєте, а літаєте на паркеті. І коли ви під час танцю дивитесь, от ваш погляд, він запалює серця в унісон з вашими рухами і з вашим ритмом. Це дуже, дуже круто. Дуже складно буде сьогодні телеглядачам обирати, дуже складно буде суддям, адже дійсно це супер-трійка. Кожна з вас дуже особлива, дуже запальна, надпрофесійна, вже сьогодні можу сміливо це сказати. Але суперфінал все розставить на свої місця. Я вам бажаю перемоги. Дякуємо, він вже розставляє. Діма, браво! Наша задача – голосувати. 4 на номер 7914 0900 900 04. Санта Дімополос, Макс Леонов. Це суперфінал. Якщо ви хочете, щоб саме в цієї пари в руках був кубок, треба голосувати. А ви швиденько відправляєтесь на балкон. Саме звідти ми почуємо свої оцінки. Вперед! На балконі зірки міняються так часто, що ми не встигаємо зрозуміти, хто там. Олександр Попов, добрий вечір. Дивно тебе бачити. Хоча ні, не дивно, сьогодні ж вихідний. А до мене так приєднався улюблений ведучий сніданку Саша Попов. Знаєте, я вирішила зібрати на балконі увесь шоу-бізнес, щоб підтримати сьогодні наших дівчат. Так, я рада вас всіх вітати. Добрий вечір. Юра все правильно сказав. Вихідний, я працюю тільки по вихідних, а в будні я відпочиваю. Добрий вечір на головному паркеті країни. Санточку, привіт. Ти така молодчинка, я захоплююся тобою увесь сезон. І вже проголосувала за тебе, як і Саша. Так, звісно. Перше, що я хочу сказати – вау, Санта, вау, ти нереальна. Друге, я знав, що ви будете в фіналі. 100%, ви дуже круті. Не буде якихось запитань про конкуренцію, ні. Свято, відпочиваємо. Просте запитання, з ким ти найбільше здружилася на цьому паркеті? Макс не рахується, тут зрозуміло. Тут все зрозуміло. Сама з собою не дуже хорошо придружилась, 100%. З багатьма, дійсно. Дійсно з багатьма учасниками. І Кирил Васюк, і Арам, і Надя, і дуже багато. Клас. Ти розумничка, я маю для тебе подарунок. Нехай здійсняться всі твої мрії і бажання. А ми готові почути оцінки. Увага, оцінки суддів. Григорій Чапкіс. Тільки 10. Браво. Діма Манатік. Тільки 10. На балконі всі хвилюються, впевнений. Отже, дайте нам ще раз нашу табличку. Саша, сподіваюся, що у вас там все добре, ніхто не нервує. Отже, по 20 вже маємо. Катерина Кухар. 10. Браво! І Влад Яма. 10. Єс! Клас! Ну що ж, загальний бал. 40! 40! 40! Ми вас вітаємо! Ну що, ви задоволені? Влад Яма виправився. Минулого разу він поставив вам 8. Зараз 10. Так, 8. Я пам'ятаю 8. Голосуйте за цю пару обов'язково, їх підтримуйте. Бі
B-Friend знімає стрес і зберігає мозок активним. B-Friend – працюй спокійно та ефективно.